Перша лялька-мотанка з'явилася майже 5 тисяч років тому. Це була не просто іграшка. Вважалося, що вона здатна оберігати людину від неприємностей та бід. Мотанка відрізняється від звичайної іграшки відсутністю обличчя, адже за стародавніми повір'ями вважалося, що саме через обличчя в ляльку вселяється душа, а вона буває доброю чи поганою. Народ вірив, що у мотанці є дух предків і що він здатен передавати досвід із покоління у покоління. Обереги Слобожанщини у дослідженні проєкту «Грані історії». Кожна лялька, як і майстриня, має свій характер та індивідуальність. А ось як виглядає нова водолага у баченні Владислави. Діло в тому, що в новій водолагі, коли я почала збирати матеріали по поводу конкретно одежди, да, специфіки костюма і також специфіки вишивок іменно даного регіону, к сожалению, столкнулась з тим моментом, що так як це був, в принципі, такий торговий центр, і в основному там люди займалися гончарством, і вишивка у них теж була присуща, но в основному приїжджали у них на ярмарку большое количество людей, і от вони как бы мы вам горшики, вы нам вышивку. И в основном вышивка у нас сумщина. Дело в том, что я всегда, когда делаю мотанки, я очень уважаю традиции. И непосредственно, конечно, украинская мотанка – это душа нашего народа. Да? Но немножко смотрю на это современным взглядом. Да? И стараюсь всегда вложить в своих кукол какой-то сюжет. То есть, чтобы был дополнительно еще смысл. Да, она там... Ну, в данном случае, да, мы представляем костюм и особенность региона, да, то, что там много было чеботарев, которые вот изготовляли обувь, да, то есть я сделала на этом акцент. Но еще плюс я как бы сделала такую небольшую мізансцену. Молодий парубок хоче зробити приємно своїй нареченій, да, і подарити їй пару сапожок. Вот. То есть, ну, такая небольшая как бы история. Щоразу надихаюсь знайомствами і відкриваю нові грані історії. Усі ми народжені для добрих, благородних і чесних справ. Та якщо ви відчуваєте у собі негатив або смуток, просто згадайте, що оновлення та душевну рівновагу можна шукати у власних витоках.